доволі, з надією і радістю говорили ми. Ми маємо ще одне свято на Україні. День Незалежності. У 1991 році День Незалежності України відзначали 16 липня. Він припав на вівторок, який офіційно оголосили вихідним. У Рівному на вже перейменованому Майдані, але ще біля кінотеатру «Жовтень» – урочистий мітинг. Мені вперше приходиться виступати перед такою великою аудиторією. Неможливо вдруге в житті приходиться бачити таку кількість людей, зібраних в одному місці, в нашому місті Рівному. Тільки незалежності, тільки вірній українській державі ми будемо мати щастя. На сьогоднішній день тільки вільна держава може захистити нас. Вставайте з колін, не бійтеся, в єдності наша сила. Ці унікальні кадри з цифрового архіву візуальної історії Рівненського товариства «Меморіал» ми переглядаємо разом з одним з організаторів народного руху на Рівненщині Іваном Дем'янюком та головою Союзу українок Мирославою Горобець. Нині вона у тій же вишиванці, що й на сцені 29 років тому. Мирослава якраз виходить, ми бачимо, так. Я тоді співала в хорі «Просвіта», і от ми зараз якраз там на сцені стоїмо. Хором керувала нині покійна моя рідна сестра міськова Шевчук Леся. Прекрасний хор. Вперше в нас на Рівненщині вони розучили, як правильно треба співати гімн «Ще не вмерла Україна». Тому що тоді ніде не друкувався навіть текст. І текст переписували від руки, передруковували на машинках друкарських, роздавали між людей. А нот тим більше ніде не було. І от вони вперше правильно по нотах розучили, як треба співати цей гімн «Ще не вмерла Україна», і вперше стали співати з 89-го року. Цей загалом півторагодинний запис не зафіксував, як хористи «Просвіти» співають державний гімн. Але є інший твір у їхньому виконанні. Карп очолював тоді молебінь, ми починали з молебня. І зібралися нас тисячі, ми зібралися, щоби вшанувати отих всіх, які боролися за волю України. Ми зібралися, щоб помолитися до Господа Бога, щоби Він допомагав тим борцям, які борються за волю. І люди стояли і до вулиці на суботні. Так, і ззаду, за кінотеатром вернули. Де могли розбрестись, туди люди заходили, бо дуже було, там не можна було пройти між людьми, знаєте, насправді. Дуже багато було людей тоді. Всі вже хотіли свободи, всі чекали і дуже сподівалися, що ось-ось. Ось покійний Василь Червоній виступає, керівник Народного руху України обласного. Ми зробили за цей рік великі поступи вперед. Вперед до здійснення нашої мети побудови незалежної української держави. Цей Майдан, названий Майданом Незалежності, і вулиця, про який проходив ланцюг з'єднання від Києва до Львова, названа вулиця Собору Україна незабаром буде мати свою грошову одиницю. Свої гроші – це безперечно вже своя незалежна українська держава. Відчуття, ви знаєте, величне і таке відчуття, що ось-ось-ось все одно ми через деякий час здобудемо перемогу і не вдасться Радянському Союзу і Комуністичній партії втримати ці всі республіки, ці всі народи. От не вдасться втримати їх, і що ми все одно здобудемо перемогу, будемо незалежним. Про роль декларації про державний суверенітет у боротьбі за незалежність України Іван Дем'янюк говорить так. Вона піднесла оцю боротьбу на якісно вищий етап. І вона дала уже правові підстави для всіх патріотів України і не тільки для національно-демократичних сил, але і тих більш поміркованих патріотів, які були, скажімо, на той час і в складі компартії, таких як той же Кравчук, вести боротьбу проти імперського центру, проти Союзу СССР за незалежність України.
У 1991 році був перший і єдиний раз, коли в Україні відзначали День Незалежності 16 липня. Валентина Гордич, Микола Штемпель, Ігор Гоч. Новини на Суспільному.